Вітаю, ви дивитесь новини у студії Діана Ярошенко. З 1 вересня дітей без наявності щеплень не зможуть допустити до навчальних закладів Тернополя. Про це нам повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. За її словами, особливо це стосується вакцинації проти кору, оскільки з початку року в області, каже Майя Голяк, на кір захворіли 3600 осіб. З них 65% – діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей. Яка ситуація в Тернополі зараз, дізнавалась Ірина Терлюк. Це тернополянка Олена Литюк. До лікаря привела дочку Інну, щоб зробити їй щеплення проти поліоміеліту. У мене двоє діток, ми робимо щеплення систематично, по схемі, там відповідно віку, всі щеплення в нас є, всі ми проходимо. Довіряю вакцинам. Наразі не мала ніяких проблем ні з вакцинацією дітей, ні з якимись реакціями на вакцину. Вакцинацію Інні Литюк проводить медсестра Павліна Чернецька. Відправила там, годину не їсти і не пити. Повтарю. Така вакцинація, як я сьогодні робила капельками, це набагато легше, ніж шприцом. На основі цієї карточки про щеплення нам видається загальна довідка про те, що ми маємо право відвідувати загальну групу по фізкультурі в школі, і просто, що дитина здорова, може відвідувати школу. Заступник директора з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, безкоштовних вакцин у місті вистачає, щоб зробити щеплення усім дітям, яким це було заплановано. Вакцини є різні. І Бельгія, і Канада, і Сполучені Штати Америки, і Франція, і Корея, і Індія. Профілактичні щеплення в місті Тернополі дітям, зокрема, проводяться в 6 кабінетах щеплень. У нас є 6 педіатричних відділень, біля одного з них ми зараз приміщено кабінету про щеплення ми знаходимося, і ще 5 знаходяться по мікрорайонах. Це мікрорайоні Східний, на вулиці Данила Галицького 28, на Миру 11, на Дружбі, на Київській 12, це по мікрорайону Київському, так? І по мікрорайону Сонячному, це є Молодіжна 7 і на Злуки 53. Заступник начальника управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич розповідає, про вакцинацію дітей батьки повинні повідомити медсестру у дитячому садку чи школі. У школу батьки разом із документами повинні подати довідку відповідного сирця форми 086, а також 063, де є картка щеплень, які щеплення зроблені тій дитині. За цим повинна контроль проводити все-таки медсестра, яка є в навчальному закладі, директора школи, класного керівника, повинна попереджувати медична сестра, яка працює у цьому навчальному закладі. Це завідувач Тернопільського дитячого садочку номер 10 Жанна Шкварок. Розповідає, заклад відвідує 275 дітей. За її словами, щороку педагоги повідомляють батьків-вихованців садка про обов'язкову вакцинацію. З 1 вересня будемо обов'язково всіх батьків повідомляти наперед про те, що без щеплень вони не можуть відвідувати дошкільний навчальний заклад. Старша медсестра садочку нас повідомила, що діток без щеплень на кір не можна приймати в садочок з нового навчального року. Головний спеціаліст-педіатр управління охорони здоров'я облдержадміністрації Майя Голяк каже, 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Прийнято рішення, що відповідно до статті 15 закону України про захист від інфекційних захворювань населення видавати довідку, де вказувати відповідні щеплення. Якщо ж дитина не має відповідно до календаря щеплення той перелік щеплень, який дитина повинна мати, вказано, що такі діти не мають право перебувати в навчальному чи дошкільному чи навчальному закладі, коли є неблагополучна епідситуація з того чи іншого захворювання. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За півроку на Тернопільщині проти кору вакцинували 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4473 дітям віком до року із 8505 таких дітей, повідомила Майя Голяк. 40 дітей – учасників бойових дій на сході України з Тернопільщини сьогодні повертаються з відпочинку в Польщі. Про це повідомила головний спеціаліст сектору служби у справах дітей облдержадміністрації Тетяна Дуда. Відпочивали діти в таборі в місті Коржево з 31 липня.
Це міжнародний наметовий табір. Окрім українських дітей, там перебували діти з Білорусі, Німеччини, Польщі та інших країн Європи. В програмі табору були спортивні змагання, екскурсії, різноманітні конкурси, каже Тетяна Дуда. За її словами, діти з Тернопільщини відвідують цей табір четвертий рік поспіль. Зустрічати дітей з відпочинку будуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у вечірніх випусках новин. Товариська гра з міні-футболу між командою «Вставай сонце» та працівниками облдержадміністрації відбудеться сьогодні в Тернополі о 19-й годині. Про це нам повідомив капітан команди «Вставай сонце» Андрій Підлужний. За його словами, команди зіграють на стадіоні 11-ї школи. У нас дуже буде амбіційний і такий серйозний суперник, тому що це представники влади, це Тернопільська ОДА, обласна держадміністрація. В них команда вже значно старша, тому що вони вже мають дуже величезний досвід, тому що в Тернополі багато відбувається різноманітних турнірів. Головний спеціаліст управління фізичної культури та спорту облдержадміністрації Микола Бурий розповів про підготовку гри та склад їхньої команди. Наша команда складається з 10 чоловік, це переважно працівники обласної державної адміністрації, їх структурних підрозділів. Департамент соціального захисту населення, управління капітального будівництва, фізичної культури та спорту, ну і інших відділів. У нас є збірна команда обласної державної адміністрації, яка приймає участь не тільки в обласних, а ще й в всеукраїнських змаганнях. Ми ще вівторка тренуємося і безпосередньо готувалися до цього матчу на протязі останніх кількох тижнів. Результат в даному матчі не важливий. Тут головне проведення самого матчу. Нагадаю, це 9-та товариська гра команди «Вставай сонце». Ігри проходять за підтримки розвитку футболу в Тернопільській області, каже капітан команди «Вставай сонце» Андрій Підлужний. Минулого вівторка команда «Вставай сонце» перемогла гравців «Пластунів» із рахунком 7-5. На цю мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.